Якщо окупація нашої держави почалася з Криму, то де окупація може закінчитися тільки тоді, коли ми зможемо сказати, що під, над Кримом буде флаг України і флаг кримськотатарського народу. Ми багато розмовляємо, я багато чую думок про питання Криму, але вибачте, будь ласка, народ просить від вас, щоб ви не розмовляли, а робили. Бо проблеми, які існують, вони існують кожного дня. І вони не вирішуються слуханнями. Вони вирішуються дієвістю та бажанням, які існують зараз у наших парламентарів, які потрібні зараз нашим громадянам. Я знаю ім'я всіх, яких затримали в Криму. Я знаю ім'я тих, яких затримують завтра. Я пам'ятаю Ахтема Чуйгоза, який казав, що я знаю про те, що мене затримують, але я не можу показати окупанту, що я боюсь російських найманців. І він поїхав, його затримали. Він так само, як Мустафа Джемілєв, воював за єдність нашої держави. Тому я прошу, шановні друзі, ми знаємо, ми повинні працювати, ми повинні підтримати тих людей, які залишаються нашими героями, та боюсь за нас з вами. Ми повинні надати їм допомогу. Тому я вас прошу не тільки про стратегію інтеграції, а безпосередню діяльність по деокупації нашої території поставити порядок денний щоденно. Мілі, ватан, Кирилим. Слава Україні!